Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо наш ефір. В студії ведуча Світлана Поробок. 23 хворих на кір перебувають на лікуванні в Хмельницькій інфекційній лікарні. Такі дані минулої доби. Про це повідомляє заступник головного лікаря інфекційної лікарні Нінель Марцонь. За її словами, це пацієнти різного віку. Наймолодшому пацієнту лікарні 3 місяці. На даний момент ми маємо 23 хворих на кір. 14 хворих з міста, 5 – це дорослі хворі, останні – це діти різних вікових категорій, починаючи від 3 місяців. Маємо різну кількість, переважно це все-таки діти з міста, але з районів також маємо або з ускладненням, або молодшого віку також хворих на кір. На лікуванні менінгіту у лікарні, за даними минулої доби, перебуває 14 пацієнтів, додає Нінель Марцонь. За її словами, це переважно діти шкільного віку. Кількість випадків ентеровірусного менінгіту, який прогресував із серпня, поступово зменшується, розповідає епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, Хмельницькій області за минулий тиждень зафіксували 59 випадків захворювання на кір. В листопаді 55. І от із 55 випадків 50 в місті Хмельницькому. Тобто захворювання зосередження по вірусним менінгітам саме в обласному центрі. Ну, я ще інші цифри можу вам навести. Якщо взяти першу декаду грудня, то ми маємо всього 9 випадків. Із 8 до 31 січня 2019 року можна буде зареєструватися на пробне тестування з двох предметів української мови та іншого предмету на вибір. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, вартість послуг складатиме 132 гривні. Традиційно пробне ЗНО проходить дві останні суботи березня. Місяця першу суботу буде проходити лише тестування з української мови, а наступну суботу всі інші предмети. Для того, щоб зареєструватися на пробне, дитина повинна зайти на сайт Вінницького регіонального центру, внести всю необхідну інформацію, роздрукувати квитанцію, зробити проплату. І тоді для неї буде відкрита персональна сторінка, і вона буде бачити, де, за якою адресою вона буде проходити пробне тестування. За словами Ірини Ковальчук, завдяки пробному тестуванню можна прорахувати час, який дається на виконання тестового завдання, побачити прогалини у знаннях і підготуватися краще. Вона додає, Хмельниччина посідає 3-4 місце в Україні за кількістю тих, хто реєструється на пробне ЗНО. До 19 грудня частково перекриватимуть вулицю Грушевського у Хмельницькому. Про це повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. За його словами, проїзд обмежать у зв'язку із проведенням різдвяного ярмарку. Перекриють у двох місцях – від перехрестя вулиць Героїв Майдану Грушевського та до перехрестя вулиць Проскурівська Грушевського. Перекриття триватиме 15-16 грудня з 16 до 20 години та 13 і 19 грудня з 17 до 21 години. Андріївські вечорниці святкуватимуть сьогодні на території різдвяного ярмарку в обласному центрі. Про це повідомляє начальник міського управління культури та туризму Артем Ромасюков. За його словами, на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка відбудеться інтерактивне театралізоване дійство. На головній сцені виступить місцевий рок-гурт. Заходом великим це буде Андріївські вечорниці з тими всіма обрядами, які власне є у цей день. Це і кусання калити, це і різноманітні гадання. Ну і нас потішить гурт «Чумацький шлях», який готує спеціальну програму. Святкова програма розпочнеться сьогодні о 18-й годині, додає Артем Ромасюков. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 13.30, тож і тоді і зустрінемось.